Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочемо говорити про та частина літургії, яка наступає після вже акту покути. В недільні і святкові дні Римська церква, Римокатолицька церква співає під час літургії гімн «Слава во вишніх Богу». Гімн, в якій в нашій традиції літургійній приписаний до недільних святкових днів і приписаний до літургії євхаристійної. В інших церквах, в інших обрядах той гімн виконується на утренні. Що відносно того гімну можемо сказати? Ну, напевно, належить до найстарших гімнів християнських, якщо взагалі не є найстаршим гімном християнством. Початками своїми, традицією своєю сягає до біблійної традиції, до опису Різдва, народження Ісуса Христа, коли ангели, правда, пастирям на полі звіщали про народження Христа, співали, власне, «Слава вишніх Богу, а на землі мир людям, доброї волі, чи людям його благовоління». І потім ті біблійні слова в християнстві були розвинені, розгорнуті. І з того був зроблений гарний гімн на честь Ісуса Христа. І християни той гімн протягом віків, протягом століть в своїх богослужіннях використовували. В певний момент історії в ранньому середньовіччі зі Сходу той гімн прийшов до Римської церкви. І спочатку був використовуваний в папських і тільки виключно в папських літургіях, а потім, вже там не буду датами світити, але в кожному разі з часом, протягом віків, протягом століть, вже до середньовіччя пізнього, той гімн появився в літургії церкви, в літургії євхаристійній Римокатолицької церкви, як така обов'язкова складова недільних урочистих і святкових літургій, тобто в урочистості свята, той гімн виконується і виконує вся церква спільно. Народ вірні в тому часі стоять. То дуже, дуже також важливий момент, бо так якось будемо пояснювати собі також на канві літургії певні жести і певні постави. Отож, та постава стояння, вона вже буде аж до літургії слова, до читань біблійних. В розумінні нашої літургії це постава тої такої поваги, постава також готовності до того, щоб рушити в дорогу. Постава така, коли ми вже якби виражаємо нашу готовність служити Богові, постава жити, готовність жити Божим законом, а також повага. Повага до Слова Божого, повага до Бога, який нас збирає, який нас запрошує, який нас вітає на тому своєму зібранні. Відносно тих жестів, робили ми знак Христа, то перший жест був. Другий жест під час того, коли промовляємо то сповідування віри, сповідаюся Господу Богу Всемогутньому, то ми маємо там той жест приписаний, що б'ємо себе в груди на службу зі словами «моя провина, моя дуже велика провина». Часто, знову ж, питання там появляється, раз бити себе в груди, три рази бити себе в груди складеною рукою, кулаком, чи деякі вже пробують відкритою рукою той жест. Як то виконати? Бо фактично не маємо приписаного, тільки написано, що б'ючи себе в груди, якщо дивимося приписи літургійні. Я думаю, що тут важливо також якби нав'язувати до тої старої традиції християнської, до того, як було в попередні часи. В попередні часи було приписано, що кулак, і було приписано, що тричі груди. Тому думаю, якщо ми то збережемо. Але знову ж, при «Слава во вишніх Богу» часто десь там зустрічалося, зараз вже якось щораз менше, слава Богу. «Агнче Божий, так, Сину Отця», деякі люди б'ють себе в груди, бо так колись було, що на «Агнче Божий» перед причастя був той жест приписаний, також б'ючи себе в груди. Тож немає такого жесту під час «Слава вишніх Богу», що треба бити себе в груди. Напевно, не б'ємо в груди. Є ще один важливий момент виконування жесту, бо знову ж літургія церкви і традиція літургійної церкви говорить про той жест поклоніння, схиляння голови в певних моментах.
маємо зазначено, що схиляємо голову, коли промовляємо імена Божих осіб разом, тобто Отця, Сина і Святого Духа, слава Отцю, Сину і Святому Духу, і тоді легко схиляємо голову в такому жесті поваги, правда, вшанування. Схиляємо так голову, промовляючи імена, ім'я Ісуса, ім'я Марії і імена святих, якщо ми сьогодні святкуємо їхній спомин. Так десь є то зазначено. Під час слави Вовишніх Богу часто бачу, що люди виконують той жест на слова «поклоняємось тобі», отож там немає того жесту також. Але ну, питання, чи робимо той жест «Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе», і там під кінець, правда, «Господи, так, Ісусе Христе, в славі Бога Отця, так, зі Святим Духом». Під кінець слава Вишніх Богу, коли згадуємо імена всіх трьох Божих осіб. Ну і здається, бо ще би треба було відкликатися до інструкції, здається, з 2006 року, яка говорить так, що жести виконують всі ті, які промовляють слово. Виконуємо той жест на слова Ісуса Христа, схиляємо голову, всі разом промовляємо. В всіх інших випадках, також, якщо б я так сказав, загальне правило, що жести виконують всі ті, які промовляють слова, в інших випадках і до того ще десь по дорозі дійдемо. Є певні жести, які виконуємо, навіть якщо не промовляємо слів, навіть якщо вже то було вже під час початку літургії Євхаристійної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа слова промовляє сам священник, але є приписано тоді, що жест виконують всі вірні. Тобто, якщо зазначено, що виконують цей жест всі, то виконують всі. Якщо немає зазначено, що хтось промовляє слова, а виконують жест всі, то виконує жест тільки той, хто промовляє. Дякую, побачення. Думати не боляче, вірити не страшно.